Мої вітання, ви дивитесь телеканал АТВ. І сьогодні в проєкті «Влада Сумчана» ми говоримо про досить актуальну тему, так, Віктор Мефодійович, тарифи. Да? Тобто, вірніше, те, що турбує найбільше сьогодні людей, їх перерахунок, їх зниження. І взагалі, як на сьогоднішній день, чи вибилися суми вже, ну, наше місто з тієї, скажімо так, характеристики, що одне з небагатьох, яке не знизило тарифи на тепло і гарячу воду? Да, дійсно, тема така важлива і актуальна, тому що іде зима, і на сьогодні тепло і гаряча вода дуже важливі для нашого населення. І тим більше, що зважаючи на рівень життя нашого населення, дійсно, зниження тарифів або перерахунки дуже важливі. Але я хотів би сказати, що коли розмова йде про перерахунок тарифу і інші питання, тут треба якби розділити. Є один із варіантів – це перерахунок тарифу. Є інший варіант – це зменшення послуги населенню на вказану послугу, наприклад, гаряче водопостачання і опалення. І, в принципі, вони між собою різняться. Тому що та постанова Кабінету міністрів, яка наробила шум на терені нашої країни, груднева, що стосувалась перерахунку, там не йшла мова про тариф, йшла мова про перерахунок у зв'язку із зміною ціни газу. І тому зразу називалась цифра 30. Зараз ця цифра називається 25, а реально вона вже буде 16. Ну, це я скажу потім, це по лінії Кабінету міністрів, не по нашій. Але я зразу хотів би в якійсь мірі зосередити увагу, що суми по засобам масової інформації попадало десь в таку не дуже гарну, да, в негативі. Негатив стосовно ми не перерахували, ми не зробили і таке інше. Ну, по-перше, у нас немає комунального підприємства, на яке б безпосередньо влада мала відповідне значення, тому що у нас і теплоенерго, це цілісний майновий комплекс, орендує, і він діє у відповідності до господарського кодексу. І не ми можемо не втручатися в їх діяльність. А по-інше, друге підприємство – це котельна північного промвузла, яка ж також є приватний характер носить, тим більше ті проблеми, які на сьогодні в них існують. Тому прямого втручання, так як в інших містах України на комунальні підприємства, у нас немає. Але справа навіть не в цьому. Справа в тому, що от зараз я підрахував от розрахунки, звідки ж Кабінет міністрів взяв цю цифру, так. Цю цифру, да. Тому що ми ось уже і перераховували, і розглядали тариф і таке інше, але на цю цифру ніяк ми не виходимо. А справа вся в тому, що Кабінет міністрів брав розрахунок складової газу, яка є основною для теплопостачальних генеруючих компаній, на підставі затверджених НКРЕКП на минулий сезон. У минулому сезоні ця ціна газу була 8300. На сьогодні, будемо говорити, ця ціна газу становить 6800. Є інші цифри. Ну, наприклад, ви чули на апаратній нараді і таке інше. Там 4900, да, 4300 у грудні. А тепер з 24 січня ми тепер перейшли вже на міжнародний рівень. Да? Будемо працювати по нідерландському варіанту зміни відповідного коливання газу, ціни на газ. Так взагалі називається 4650. Ну, як? 4650. Але справа в тому, що навіть зараз та ціна, яка сьогодні встановлена, 4650, вона звучить без ПДВ, без транспортування і всіх надбавок, які йдуть на цю ціну. А якщо порахувати з усім тим, що впливає на тариф, то якраз ми і говоримо за конкретні цифри. Було 8300, на сьогодні практично ціна 6800. Але, повертаючись до наших, котельня північного промвузла. В неї тариф встановлювався не в 18-му році, а в 17-му році. Да, до речі, ви говорили, що не впливало. І в 17-му році ціна, яка була закладена в тариф, була 6700. Практично при 8300, яке виникло в 18-му році, в якійсь мірі підприємство навіть працювало в збиток. Але
по котельні північного промвузла ми перерахували відповідно тариф у липні 2019 року. І вже в липні 2019 року була відповідно закладена ціна. Ну, вона звучить 4900, але це практично ціна 6700. Якщо з ПДВ там і таке інше. Тобто от 6700 – та ціна, на яку ми заклали в котельню північного промвузла. Тобто котельні тариф відповідно? Так, да, тому що нікуди не може змінюватися. 6700 і зараз. Коли в нас почався новий опалювальний сезон, ціна газу пішла трішки вниз, і вона становила з ПДВ не 6700, а в грудні вона вже становила 6300. І тому ми на позачерговому засіданні виконавчого комітету якраз і перерахували послугу. Ми не перераховували тариф, ми перерахували надану послугу і зменшили за рахунок тільки складової газу, яка зменшилась від 6700 в тарифі, який був закладений і до цієї цифри. І цей перерахунок становить 4%. Ми на засіданні виконавчого комітету навіть записали, що ми враховуємо не тільки грудень, а й початок опалювального сезону. Це жовтень і листопад, ну практично в жовтні не надавалась послуга, а в листопаді надавалась. Тому ми зобов'язали котельню північного промвузла НВО нашого перерахувати цю послугу. Вийшла вона всього 4%. Якщо, в принципі, 2000 там платить населення, грубо кажучи, за цю послугу для НВО, то 4% – це всього 80 гривень перерахунок. Ці перерахунки, а не зміна тарифу, буде відображено в лютому. Так ми записали. Ми записали навіть те, що НВО не може так швидко зробити цей перерахунок. І ми навіть подовжили термін їх нарахувань і перерахувань і подачі тоді квитанцій до 15 лютого. Якщо я вірно зрозуміла, кошти людям не будуть повертатися, а будуть зараховані перераховані в майбутні платежі. Наступні майбутні платежі. Да, а що стосується суми теплоенерго? Що стосується суми теплоенерго? Так, дійсно, у суми теплоенерго закладено в тарифі 18-го року, це на опалювальний сезон 18-го і 19-го 8300. І тому, якби в грудні вже, дивлячись на грудень, коли тариф був ось такий, вони повинні десь на 20% були б зменшити відповідну послугу. Але у теплоенерго своя специфіка. Справа в тому, що складова газу у тарифі теплоенерго займає мінімальний відсоток. І тому вони працюють на вугіллі, а використовують газ тільки для розпалювання відповідного вугілля. І тому ця складова незначна. І хоча зменшення в тарифі, яке закладено було на газ, воно становить десь 20%, але в цілому на послугу це вийшло 4,4%. Тобто практично 4,4% – це також 80 або 100 гривень за один місяць, який може бути зроблений цей перерахунок. Тепер, що стосується вже цієї ситуації, яка на сьогодні склалася. Я не називаю тарифи, так, там 1559, поки ми говорили про перерахунок. Тарифи, вони на рівні 1559 у теплоенерго і 1645 десь у котельні північного промвузла. Це за одну гігакалорію. Тому ці тарифи на сьогодні зберігаються. І коли стало питання нам коригування тарифу, пам'ятаєте, на позачерговому засіданні виконавчого комітету, ми хотіли скоригувати його. Але, розумієте, зараз ціна газу, яка буде коливатися, вона, можливо, буде коливатися хоч в більшу сторону, хоч в меншу сторону. Тому ми відмовились від цього процесу, залишили поки тариф той, який на сьогодні існує в котельні північного промвузла. І на сьогодні складається така ситуація. Так, а тариф буде перерахований для котельні північного промвузла чи ні? Я кажу впевнено, що ні. Тому що в тарифі у них закладено 6700, а на сьогодні та ціна, яка на сьогодні анонсована 4650 плюс ПДВ, вона становить 6800. Тобто практично тариф залишається той же і буде використовуватись таким же чином. Що стосується теплоенерго, то зрозуміло, ми зробили перерахунок відповідний.
А вони подали відповідні розрахунки в НКРЕКП, тому що котельня північного промвузла формуємо ми тариф, а теплоенерго, оскільки він є ліцензіант, формує тариф НКРЕКП. От НКРЕКП, вони подали відповідні розрахунки, тому що ціна газу 8300, як казали, на розпалення, і 6800, яка на сьогодні склалась, дає підстави перерахувати оту складову тарифу, яка там є. Називається цифра, якщо сьогодні це там 1559, ну це різниця, можливо, буде десь в 70 гривень. Ну, це після перевірки НКРЕКП, і вони самостійно роблять всі свої розрахунки, перевірки, і цю суму будуть встановлювати. Я думаю, що якщо вона й буде встановлена, то вона ж вступає в силу з моменту тільки прийняття рішення НКРЕКП, і це буде або лютий, або березень. Ну, я розумію, що все ж таки опалювальний сезон триває, буде коливатися ціна газу, будуть коливатися витрати. Остаточний, скажімо так, перерахунок за послугу буде здійснений вже по закінченню опалювального сезону, чи сьогодні ще не проговорювали ці моменти? В даному випадку те, що ми зробили за грудень, де було значне коливання, ми зобов'язали це зробити, а те, що стосується вже тих коливань газу, які там будуть, я думаю, що його треба робити по кінці опалювального сезону. Чому? Сьогодні ціна 6800 і вона більша за ту, що в тарифі 6700, ну, наприклад, по котельні північного промовування, вузла, треба що зробити? Донарахувати, да? Населенню. А в березні вона буде не 6800, тому що тепер же ж це ринкова ціна, міжнародна ціна. Вона впаде, як сьогодні вже є анонсовано, нафта сьогодні через коронавірус в Китаї падає, то можливо і питання газу також може бути менше. І коли вона буде 6500, то треба його зменшувати нарахування. Тому, щоб не робити оці перерахунки щомісячні, звичайно, це все буде зроблено по закінченні опалювального сезону. По котельні північного промвузла немає доцільності сьогодні його переглядати, оскільки ціна газу абсолютно однакова, яка закладена в цьому тарифі. А що стосується теплоенерго, то НКРЕКП з моменту прийняття нового тарифу ми його будемо вже сприймати такий, який він є. А на сьогоднішній день, я знаю, що надходило дуже багато звернень до міської влади, до виконавчого комітету, до депутатів стосовно тарифу на транспортування газу. На сьогоднішній день що зроблено, що які міри прийняті? Ну, якби це питання на засіданні виконавчого комітету не розглядалося, і зрозуміло, тариф транспортування газу, воно пов'язане не скільки із тарифами на тепло і на гарячу воду, а пов'язано із безпосереднім, да, споживанням мешканцями газу на плити, газові плити і на індивідуальне опалення. Я скажу, що питання сьогодні це ще не вирішено, я не буду нічого від себе говорити, оскільки на апаратній нараді в міський голова заявив, що є звернення до Кабінету міністрів не тільки нас, а всіх областей, стосовно надання роз'яснень щодо ціни на транспортування газу. Є на сьогодні публікації, які я сьогодні прочитав, там підраховано сума, яка була до того, тепер вона розділена із оцими всіми транспортуваннями і таке інше. Вони стверджують, що ця сума майже однакова. Тобто вона не відрізняється. Тобто вона тільки розкладена по ось всім цим показникам. Але існує багато питань, які пов'язані, якщо газ не подається, якщо людини немає вдома і тому інше, і таке інше. І тоді, чи буде братися за це, чи ні. І яким чином буде діяти оцей тариф, я плачу наперед за 3 місяці, тому я плачу по стандарту. Або я плачу кожний місяць, і я буду платити від зміни тарифу, який буде встановлений. Тому питання тут я більше коментарів якби не даю. Стосовно теплопостачання і гарячої води, то я сьогодні прочитав буквально новину. Офіс президента заявив про те, що Мінрехбуд дано відповідне доручення, по якому на його сайті в кінці лютого буде відкрита повна інформація тарифів по регіонах, їх формування, їх встановлення і ці цифри. Щоб не було тоді тих зловживань, про які я говорив на виконавчому комітеті. Кажуть, суми на останньому місці по перерахунку або в сумах найвищий тариф. Ну, знаєте, це може не дезінформація, але не точна інформація. Тому що для того, щоб сказати, на якому місці, хто, яким чином, то треба вивчити абсолютно всі показники, розрахунки і цифри, а потім говорити про це. Те, що стосується нашого місця по тарифу в принципі,
то вже було заявлено, що із 22 ліцензіантів ми знаходитимось на 19-му місці. Тобто топ-четвірка, але з іншого боку. У нас майже найнижчі тарифи по Україні. Тобто найвищих у нас немає.